рухаємося далі. Поговоримо вже про безпілотні системи. Зокрема, наші зенітники з 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила знищили в небі ворожий безпілотник. 24-та якраз і працює на Донеччині, зокрема і в районі Часового Яру. І бійці ЗРК «Стріла-10» одним влучним пострілом осліпили росіян. Російський «Орлан-10» – це якраз один з найпоширеніших різновидів безпілотників в російській армії. Да, є, красавчик. Розхід одна, один олівець, ціль, орлан, ціль знищена.